Помолитися за свого племінника, військовослужбовця, який зник безвісти, та інших військових прийшла Ірина. Розповідає, шукає рідного із грудня. За наших воїнів, які безвісти зникли і полонені. Потім ми плануємо, що у нас буде зустріч, нам, можливо, скажуть щось більше, ну, як нам шукати наших дітей. Ми так само хочемо, щоб вони до нас повернулися по можливості живими. За зниклих безвісти та полонених військовослужбовців моляться у Свято-Успенському храмі Хмельницького, розповідає архімандрит, військовий капелан Збройних сил України Даниїл Тарнавський. За його словами, у такому форматі тут збираються вперше. Ми всі єдино зібралися тут для молитви, щоб ці зниклі безвісти віднайшлися. Але, власне, ті, хто сьогодні є ув'язнений, щоб він був визволений із полону. Вічна слава також тим мужнім захисникам, які сьогодні стоять на території, які знаходяться в полоні. Свого брата військового, який зник минулого місяця, шукає Наталя. Жінка каже, помолитися, аби він повернувся живим. Вона прийшла разом із матір'ю до храму. Зранку ще спілкувався з мамою. І до вечора пропав з позиції. Знаємо, що він живий. Знаємо, що да, ми віримо в той. Були на молитві, ми ходимо постійно, ми ходимо в місті, в церкву ходимо, в монастир їздимо. Ми віримо, що з Божою допомогою ми його знайдемо. Даниїл Тарнавський говорить, зниклі безвісти військовослужбовці – особлива категорія людей, про долю яких невідомо. Ми не можемо здійснити чин заочного похорону над людиною, яка зникла безвісти, але не визнана тією, яка загинула. Власне, є суд, який визнає військовослужбовця тим, який загинув. Після молитви родичі військових спілкувалися із представниками Хмельницького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Заступник начальника центру Петро Кулик розповів, що робити рідним після отримання сповіщення про зниклого безвісти чи полоненого військовослужбовця. Після цього родичі з цим сповіщенням прямують до представників Національної поліції, відповідно за місцем проживання, пишуть заяву і здають зразки ДНК. Є такий шляховий лист для визначеної категорії населення. Більш детально він розміщений на офіційній сторінці в Фейсбуці Хмельницький обласний територіальний центр комплектування соціальної підтримки. Як розповів Даниїл Тарнавський, у цьому храмі за зниклих безвісти та полонених військовослужбовців молитися будуть першого четверга кожного місяця. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.